У Домі печалі священики відправляють панахиду за загиблим в російсько-українській війні бійцем Михайлом Левківим. Він загинув від осколкового поранення під час танкового обстрілу. Це сталося 12 грудня на Харківщині, розповів побратим Михайла Володимир Курило. Він добровольець. Це відповідно це сміливість, хоробрість, відповідальність. Ну і знову ж таки, я хочу ще раз повторитися, він завжди виконував ті завдання, які на нього покладалися сумлінно, ну і правильно. Він прийшов в перші дні, він прийшов 25 лютого, якщо не помиляюся, на службу, я прийшов 28-го. Фактично, із 28 лютого ми з ним в роті контрдиверсійної боротьби в 105-й бригаді. Із Дому печалі похоронна процесія прямує на Миколинецьке кладовище. Від імені Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, в якому вірно і до кінця служив. Попрощатися з Михайлом Левківим прийшов його колега Павло Одобецький. Чоловік розповідає, разом з Михайлом в управлінні соцзахисту в одному кабінеті працювали 6 років. Це була дуже обдарована людина, талановита. Я в обідню перерву побачив, що він читає книжку. Він ходив в бібліотеки. От. І причому він йшов в бібліотеку, в цей момент, коли я побачив, що він читав книжку, він йшов в бібліотеку аж на Східний масив. Напевно, що він вже по місцю свого проживання вже багато літератури прочитав, він шукав щось нове. Це такий самий цікавий. Ну і людина як спеціаліст, це була обдарована людина, толкова, розумна. Поховали 37-річного Михайла Левківа на Алеї Героїв Миколинецького кладовища. У нього залишилися дружина і двоє дітей. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.